Вітаю! В ефірі студія «Репортер». Мене звати Тетяна Костецька. Сьогодні до нашої студії завітали Микола Караман, заступник відповідального секретаря приймальної комісії Юракадемії, та Каріна Лукащук, голова студради Одеської Юракадемії. Вітаю вас! Вітаю! Отже, триває вступна кампанія 2020. Микола, скажіть, будь ласка, які особливості вступної кампанії у цьому році? В основном особенности вступительной кампании в 2020 году обусловлены пандемией, которая сейчас в мире бушует, и говорят, что будет вторая волна, не дай бог. И очень тяжело абитуриенту в этом году разобраться в строках и правилах вступительной кампании, потому что они не один раз переносились, исходя из того, что все переносилось на август. Поэтому очень тяжело понять, в какие сроки подавать документы, какие документы, куда их нести, нести лично, нести электронно, дистанционно, непонятно. Поэтому очень много обращаются людей, которые, правда, не понимают, запутались, и они спрашивают просто за разъяснением, как вообще в этом году это происходит. Не первый год уже подача документов происходит через электронные кабинеты, не лично, но наша вступительная кампания основана на том, что мы ждем всех лично. При соблюдении всех санитарных мер, конечно же, мы пропускаем по одному человеку приемную комиссию и помогаем всем оформить документы, разъяснить как, куда люди могут поступить со своими баллами, сертификатами ЗНО и тому подобное. Первое. Второе, что очень тяжело в этом году было сдавать внешнее независимое тестирование, исходя из, опять же, ситуации с карантином в стране. Поэтому были маски, было жарко, были очередя, и многие дети не набрали 140 баллов, которые необходимы на право. Поэтому мы стараемся их все равно сохранить в университете, дать людям шанс, скажем, дорогу в будущее. Юридический колледж, Национальная студенческая юридическая академия, с удовольствием принимает людей, которые не сдали ЗНО, и по каким-либо причинам, по своим, либо не по своим, независимо от них причинам, мы всех принимаем, всех консультируем, всех помогаем, никого без ответа не отпускаем. А электронный кабинет студента, поясніть, будь ласка, що це? Электронный кабинет вступника – Министерство придумало систему, согласно которой вступники загружают свои фотографии школьного аттестата с оценками и подают документы в электронной форме. То есть они, не видя университета, не видя условий, в которых они будут учиться, и даже не имея возможности выбрать и посмотреть, куда они на 4 года как минимум поступают и связывают свою жизнь, поступают электронно, и мы связываемся с ним по телефону. Такую систему построило министерство. Сергей Васильевич Кивалов его настоятельно он нам рекомендовал, и даже, то есть это его идея была создать консультационный центр, не первый год он функционирует, но в этом году его актуальность все выше и выше, потому что люди хотят увидеть, исходя из того, что был карантин в школах, и они сидели, учились дома дистанционно, люди хотят приехать и посмотреть, с чем будет связана их жизнь, в каких условиях они будут учиться, как они будут учиться, какие будут преподаватели, какие будут общежития, по каким материалам они будут учиться и тому подобное. Через электронный кабинет вступника они подают заявление дома у себя через интернет, а мы в приемной комиссии это заявление обрабатываем и созваниваемся с ними так. Но мы всем советуем, рекомендуем, очень много ошибок и очень мало права на ошибку. То есть кабинет настроен так, что если вступник, который закончил 11 классов, человеку 17-18 лет, ему не дают даже права на ошибку. То есть если он подал заявление, а потом хочет его отменить, у него право подачи сгорает, например. Либо если он загрузил не тот документ, он уже не может его поменять. И это очень важные моменты, которые человек не может разобраться первый раз в жизни, увидев этот кабинет, он не понимает, как это делать. Поэтому мы рекомендуем всех обращаться в личную приемную комиссию, где квалифицированные сотрудники наши помогут вам зарегистрировать кабинет и подать документы в любой вуз страны. А скажіть, будь ласка, які переваги надає студентам Національний університет, Одеська юридична академія та Міжнародний гуманітарний університет? Мабуть, це питання до вас, Карін. Да, я скажу декілька слів. Доброго вечора ще раз всім. Хочу сказати про те, що справді з гордістю скажу, що слова та рішення наших студентів, нашого університету, займають вагоме, важливе значення в житті університету, оскільки ми, студенти, є членами вченої ради трудового колективу, так, що дає нам змогу брати участь в прийнятті найважливіших питань, що стосуються саме життя, як і навчального процесу, і культурного, і наукового, і духовного, і спортивного розвитку загалом студентів нашого університету. Звичайно, що в нашому університеті завжди проводяться
безліч всеукраїнських, просто регіональних, міських, так, обласних олімпіад з різних предметів. Так, це що стосується і права. Так само в нас у нашому університеті функціонують інші факультети, які мають спеціальності такі, як журналістика, політологія, психологія, соціологія. Ось буквально не так давно в нас відкрився і почав функціонувати новий факультет, який зараз справді набирає обертів, це факультет кібербезпеки та інформаційних технологій. Так, до речі, декілька слів ще хочу сказати про те, що вперше в Україні в нашому університеті створили так званий чат-бот, так, за допомогою якого абітурієнти, наші майбутні студенти, мають змогу ознайомитися з взагалі структурою, з базою нашого університету, це в першу чергу. Окрім цього, студенти, які навчаються, мають можливість через цей чат-бот подивитися ту ж програму, силабуси, предмети, так, навчальні плани наших студентів, так, і навчання. Окрім всеукраїнських олімпіад, конкурсів, яких завжди беруть наші студенти, це і в Україні, і за кордоном, також наші талановиті студенти, які і займаються і активною діяльністю, і науковою в першу чергу, отримують такі стипендії мені як академічна, наприклад, іменна стипендія Верховної Ради України, Президента України, Кабінету міністрів України, ось губернатора, мерівську стипендію, так, нашого Одеського міського голови, наприклад. І справді в нас навчаються найкращі студенти, хто хоче навчатися і в першу чергу отримати якісну освіту, це саме в нашому університеті. Любі абітурієнти зможуть отримати цю освіту за досить високим рівнем. Як відомо, найгостріша проблема в країні зараз – це працевлаштування випускників. Скажіть, будь ласка, ви якось допомагаєте випускникам? Ну, я декілька слів скажу про те, що в нашому університеті також діє така програма, проект, як академічна мобільність. Це обмін студентами між різними або структурними підрозділами, або не тільки в Україні, але й за кордоном. Це в першу чергу. Також в нас кожен курс, кожен студент проходить практику та стажування в різних структурах, органах влади, так, державних органах влади в першу чергу. І це вже в першу чергу гарантується працевлаштування наших студентів, оскільки саме президент нашого університету Сергій Васильович Ківалов за його ініціативою і за ініціативою студентства, звичайно ж, у нас завжди підписуються і різноманітні договори, меморандуми про співробітництво, про те, щоб наші студенти після закінчення університету обов'язково могли бути працевлаштовані в різних структурах, органах влади, так. І в рамках також цього проєкту у нас, наприклад, студенти нашого університету можуть обмінюватися досвідом з іншими структурними підрозділами. Як відомо, в нашому університету є такі структурні підрозділи не тільки в Одесі, так, це, але є в інших областях. Це і Чернівці, Івано-Франківськ, Київ, Кривий Ріг, Черкаси та Миколаїв. Так? І саме такий обмін між студентами справді воно відіграє важливу роль для кожного студента, оскільки ти дізнаєшся чогось нового, ти і проходиш так само там і лекції, і семінари, так і екзамени. І окрім України, ми ж також відвідуємо і інші країни. Наприклад, буквально там в минулому році студенти наших факультетів відвідували Австрію, Чехію, тобто побували в ООН, ОБСЄ, так, в інших університетах інших країн. Це справді дуже важливо, що от в наших студентів є така можливість отримати досвід за кордону. Окрім цього, ще хочу декілька слів сказати про те, що до нас завжди приїжджають іноземні зарубіжні лектори та професори, майстри, спеціалісти свого діла, своєї справи, так? І саме ці професіонали, вони навчають наших студентів. Це справді навіть в Європі, ну, тобто не завжди такі є можливості. І ще окрім цього, в нашому університеті діють такі
такий проект понад 10 років вже, як іноземні лекції. Ми між студентами, між собою їх називаємо. Це іноземні лекції, які читаються як на англійській, на німецькій, на французькій, на, ми плануємо також інші мови, це і китайська, і іспанська. Так? І це, тобто студент так само проходить і семінари, і лекції, і здає екзамени, але саме в рамках ці, ну, на цій мові, яку він сам обирає. Це справді теж дуже круто і великі перспективи після цього, оскільки ми знаємо, що зараз для справжнього професіоналу, для справжнього спеціаліста, як в юридичній сфері, так і в інших сферах, обов'язкові знання іноземної мови. І це ще такий плюс в нашу копілочку. Як відомо, багато студентів приїжджають з інших регіонів. Розкажіть, будь ласка, про умови проживання в гуртожитках. Так, справді, я й сама, якщо чесно, я іногородня, і всім іногороднім студентам і студентам, які цього потребують, надається можливість проживати в гуртожитках. На базі нашого університету функціонує 9 студентських гуртожитків, як і в Одесі, так і в інших областях. Справді, я сама проживаю в гуртожитку і хочу розказати про те, що таких умов, як в нашому університеті в гуртожитку, я ще не бачила і не чула справді ні разу. В першу чергу це комфорт. Тобто по двоє-троє, а то й один ти можеш проживати в кімнаті. Це в кожній кімнаті є свій санвузол, що справді для нас, для молоді, це теж дуже важливо. Так, на кожному поверсі є декілька кухонь. І саме розташування гуртожитків надзвичайно зручне, оскільки буквально там 10-5 хвилин і ти вже біля свого навчального корпусу. Окрім цього, розташування і наших навчальних корпусів також дуже, дуже зручне. Адже, наприклад, головний корпус нашого університету у нас знаходиться на Академічній 2. Це буквально теж від моря 20 хвилин, так? А інші корпуси також знаходяться в центрі міста, навіть до всім відомої вулиці Дерибасовської, йти декілька хвилин, і ти вже в навчальному корпусі, і заодно можеш і прогулятися. І справді наші студенти задоволені умовами проживання, і це також важливо ще те, що за ініціативою і студентства, і первинної профспілкової організації президент нашого університету Сергій Васильович підтримав таку ініціативу, і ми запровадили проект, який називається «Зелений університет». Такого немає ніде. «Зелений університет» – це проект, за допомогою якого в наших гуртожитках, а в майбутньому ми плануємо і в навчальних корпусах, обладнання теплої води. Тобто в нас цілодобово є гаряча вода і, звичайно ж, опалення, що ми не залежимо від центрального опалення від міста, наприклад. І справді для нас, також для молоді, це теж є дуже важливим і актуальним. Угу. А ще одне важливе питання про початок учбового року у зв'язку з тривожною епідеміологічною ситуацією. Як це буде відбуватись? Щодо початку навчального року ситуація досить складно прогнозується. Я на російській мові, якщо можна. Ситуацію достатньо тяжело спрогнозувати, тому що ніхто не знає, як буде розвиватися епідемія, пандемія. Тяжело дуже спланувати. Звісно ж, ми сподіваємося побачити наших студентів в університеті, заселити їх в общежитие, щоб вони повернулися і не було таких проблем, як було в прошлом семестрі, тому що ні преподавателям, ні студентам, ні сотрудникам не було удобно проводити лекции, занятия в таком вот онлайн-видеорежиме, потому что преподавателю тяжело донести информацию, студенту тяжело информацию получить, и достаточно сложно, в принципе, кооперироваться. Но насколько сейчас есть информация, то если город будет в желтой зоне, то лекции, понятно, большие скопления людей мы будем проводить в Zoom или как-то в каких-то, допустим, техническими средствами. А семинары мы будем с соблюдением 5 квадратных метров на человека, мы будем подбирать специальные аудитории, специальные их оборудовать для того, чтобы провести все-таки семинары с людьми, пообщаться с людьми, потому что очень важно действительно обсудить со студентом, что ему непонятно после лекции, что ему непонятно после прочитанной книги, что ему может дообъяснить и дорассказать. Если, к сожалению, будет красная зона в областях, то тяжело прогнозировать, мы все этого не хотим. То есть, надеемся, учебный год начнется с 1 сентября, как обычно.
Каріна, питання до вас, як до голови студради Одеської юрокадемії. Як влаштовується досуг студентів? Справді, дозвілля наших студентів надзвичайно таке активне і яскраве. В першу чергу хочу розказати про спорт, який підтримується і розвивається в нашому університеті, оскільки саме на базі нашого університету функціонує декілька спорткомплексів, як і Національного університету Одеської юридичної академії, також і Міжнародного гуманітарного університету, наших так, університету друзів. Так. І в нас функціонує декілька спортивних комплексів, де є всі можливості, всі умови для того, аби наші студенти займалися спортом. Так, в нас є тренажерні зали, в нас проводяться безліч масштабних спортивних заходів, квестів, різних олімпіад спортивних, так? І найважливішим є те, що навіть президент нашого університету Сергій Васильович завжди приймає участь, бере участь разом з нами і підтримує нашу таку студентську ініціативу. Це, що стосується спорту. Окрім цього, в нас також функціонує на базі університету Центр культури, так, де виступають завжди і танцюють, і співають, і займаються КВНом, так? Наші талановиті студенти, які не тільки займаються так навчанням і наукою, але ще й встигають так, мають час і вміють поєднувати як і науку, так і дозвілля. Також в нашому університеті діє з початку його заснування Центр культури, так, де саме наші талановиті студенти поєднують свої здібності, це і вокальні, і хореографічні, так, і КВН, так, і виступають, і радують нас і нашу публіку, так? І в наш час це надзвичайно важливо для молоді, що є таке, така можливість саме розвиватися не тільки, як і в науковій сфері, так, в професійній, але й духовно, і культурно. Дуже дякую вам за інформативну та цікаву бесіду. Дякую, що прийшли. З вами була Тетяна Костецька. До побачення.